Власне, більше про те, як цей контактний пункт буде наближати нашу науку в сфері охорони здоров'я до інновацій і розвивати дослідження, будемо спілкуватися у цій студії. Роман Лесик, керівник НКП за напрямком здоров'я програми «Горизонт Європа», доктор фармацевтичних наук. Вітаю вас, пане Романе. Добрий вечір. Дивіться, у нас в Україні є 12 медичних університетів. Ви підтвердите або спростуєте. Є, так? 2 медичні академії. Є? Так. Вони розміщені у різних містах нашої держави. Чому саме Львів виборов таке право? Я розумію, є ще один НКП в Києві, ну логічно, це столиця. А чим Львів такий унікальний, що на всю Україну НКП за напрямком здоров'я буде саме у нашому місті? Ну, перш за все, я хотів би сказати, що місто наше унікальне, воно має фантастичні традиції, як в освіті, так і в науці. У нас є відомий університет, Львівський національний медичний університет, який зараз займає чільні позиції, особливо якщо це врахувати рейтинги, які базуються на публікаціях у високоцитованих журналах. Відповідно, за останніми рейтингами ми були перше-друге місце займаємо, причому ми відносно невеликий вуз, але, наприклад, рівень публікаційної активності на рівні, наприклад, таких гігантів, як політехнічне, Львівський національний університет, Львівська політехніка. Відповідно, є наукові школи. Крім того, у нас є досить добре розвивається, як на Україну, звичайно, грантова політика. Є успішні грантові проекти, які отримали фінансування в жорсткій конкурсній боротьбі. Відповідно, я думаю, тому і Львів був обраний. Ми подавали заявку. У нас досить, у нашого колективу, досить непогана публікаційна активність в добрих журналах. Наші статті цитуються, наші дослідження, в принципі, видимі у освітньому просторі. Можливо, це теж також зіграло. Крім того, Львів до того не мав національного консультативного пункту в напрямку здоров'я. Чи правильно ми зрозуміли, із принаймні натяків в сюжеті, що цей контактний пункт, його головне завдання – це буде інформувати і науковців, і медиків, практиків про можливості програми «Горизонт Європа», яка є однією з фактично це найбільша програма Європейського Союзу в дослідженнях і інноваціях. Ну і для того, щоб і медики, практики, і науковці могли подаватися на різні гранти. Але от питання в грантах, їхній сутності. Скажімо, якщо є комунальний заклад, і в ньому хочуть створити якесь нове операційне, скажімо, відділення. Чи може бути це темою для подання на грант? Або, наприклад, якщо це інша якась установа медична, і там є хороші хірурги, які винайшли якусь нову методику, ну, не знаю, лікування опіків. Чи це теж може бути темою для подання на грант з допомогою оцього національного контактного пункту? Ну, перш за все, будь-яка інновація може бути основою для подання на грант. Це в першу чергу. Але політика Європейського Союзу, грантова політика Європейського Союзу є зорієнтована на те, щоб створювати наукові консорціуми, щоб створювати консорціуми різних установ, які можуть взаємно доповнювати один одного і для досягнення загальної мети. Крім того, я переконаний, що успішною медична наука буде тільки в тому випадку, коли буде логічне і гарне поєднання фундаментальної науки, прикладної науки і практичної медицини. Це є дуже важливо. Відповідно, якщо ми хочемо мати європейську свідомість у проведенні наукових досліджень, ми повинні відкинути ці всі хімери пострадянські, коли ми там, не маючи ніяких ресурсів, старали щось робити. І насправді ми робили, ми навчилися викручуватися. Ми, скажімо, наші фахівці є дуже затребувані у європейських структурах, тому що ми можемо все. Ми з нічого можемо чогось досягати. Цього не треба. Ми на кінець повинні оволодіти цією практикою, одержати необхідне обладнання, одержати необхідні реактиви, бути в сфері інноваційних європейських і світових наукових розробок. І це дозволить, для цього потрібно фінансування. Відповідно, для цього потрібні гранти. Ви вже не вперше говорите про те, що нам треба відірватися від оцих радянських химер. Я навіть вас процитую, що в Україні є класні науковці і сильні наукові установи, так ви сказали, принаймні, в одному з інтерв'ю, які працюють попри недостатнє фінансування. Але нам варто позбутися пострадянських химер, що пов'язані з певною ізоляцією української науки і відсутністю повноцінної комунікації з іноземними науковцями. Вибачте мені, будь ласка, а що нам заважає спілкуватися з іноземними науковцями і брати гроші, які нам дають? Є величезна програма на 95 мільярдів євро. Горизонт Європа до 2027 року. Чому наші науковці і медики-практики не можуть подати усі ці проекти, і частина із них точно би отримала фінансування? Знаєте, ми, на жаль, вийшли з Радянського Союзу. Це була страшна держава, яка в неї було дуже багато поганих речей, але одна із них, вона пригнічувала свободу, в тому числі і наукову свободу. Ми повинні поміняти свою ментальність, щоб сміливо комунікувати з іноземцями. На жаль, ці комплекси, попри те, що ми вже 30 років більше незалежні, вони до сих пір є присутні, я це бачу. Навіть по своїх колегах, які є висококваліфіковані спеціалісти, які можуть... Я хімік-органік, який працює в галузі створення потенційних лікарських засобів, молекул потенційних. Є люди, які можуть синтезувати фантастичні речі. Тим не менше, у них до сих пір існує цей комплекс спілкування. Друге, наше безгрошів'я науки, яке було, теж тягне ці корені із бувшого Радянського Союзу. Відсутність лабораторій, відсутність реактивів, якісь комплекси щодо подання грантових заявок, щоб це отримати, щоб взяти ініціативу у свої руки. Ми завжди чомусь чогось чекаємо. Ніхто в Європі нічого не чекає. Є ідея, ти маєш зробити максимально все, щоб її реалізувати. І тут основне є грантова політика. Написання грантів – це складна наука, до речі. Це дуже складна наука, але тим не менше іншого виходу немає. В тебе є класна ідея, ти маєш її представити і бути конкурентним. Показати, що вона є така, яка достойна фінансування, що вона краща від тих, які, наприклад, не отримують фінансування. Іншими словами, тобі ніхто гроші не прийде і не дасть, а треба піти і взяти. А для цього написати грант, а тих фахівців, які мають вміння написати його грамотно, є зараз на ринку дуже недостатньо. Ще одна річ, яка є досить складна. У нас до сих пір, попри все, існує комплекс публікацій в добрих виданнях. Якщо ти не пишеш статті в добрих виданнях, то, якщо ти не маєш класних результатів, тебе ніхто не знає. Публікація в доброму журналі досить швидко зробить тебе видимим у цьому науковому просторі. І це так само дуже важливо. Якщо дають грант, оцінюють твій попередній доробок. І над тим треба теж працювати багато. У нас є дуже багато завдань, але я 100% впевнений, що якщо ми будемо проводити гарну промоційну політику, якщо ми будемо працювати над тим, щоб навчити наших науковців бути повноцінними гравцями на світовому науковому ринку, у нас будуть успіхи, повірте. У нас фантастична молодь зараз, у нас фантастичне середнє покоління, ну і у нас дуже добрі вчителі були завжди. Оскільки ви вже згадали про цитованість, от за даними наукометричної оцієї бази Scopus, ви, зокрема, і колеги дуже часто, науковці, які займаються хімією, біологією і так далі, цими науками входять до числа одних із найцитованіших професорів і науковців світу. Таких є там 2%, але наші українці туди входять. А тим часом ми більше дізнаємося і більше наше суспільство знає, наприклад, про 4 тенісисток, які увійшли там в рейтинг цьогорічний вперше альянсу тенісисток, або про футболістів і так далі. У чому ми недопрацьовуємо, що про науковців менше знають? Чому науковці завжди якось на маргінесі оцих зацікавлень широкої аудиторії? А може і не треба, щоб широка аудиторія знала так багато? Ну, насправді повинно, щоб широка аудиторія про це знала. Я вам скажу, що статті наукові читати досить складно є, якщо ти не в цій ділянці. Але тут знову ж та сама ситуація, тому що в нас не було завжди такої правильної грантової політики. Якщо ти отримаєш грант, одним із пунктів його виконання є промоція своїх досліджень. Ти це маєш описати, і потім ти про це маєш відзвітувати. Останній наш дуже успішний досить грант, який ми одержали у співпраці із моїми колегами з університету міста Білосток, з кафедри біотехнології професор Анна і Кшиштоф Білявський, це чоловік-дружина, сім'я, і вони, з ними ми отримали грант «Стратегічне партнерство», польський грант, який спрямований на міжнародне співробітництво агенції НАВА. У нас було заплановано промоція, ми досить яскраво проводили, ми виступали на польському радіо, було телебачення, ми проводили навіть цілий промоційний захід в університеті, де була громадськість. І, власне, ми презентували свої результати, і за 3 роки, ви знаєте, ми досить гарно просунулися в пошуку нових потенційних сполук для лікування раку молочної залози. І, відповідно, мали публікації в досить хороших журналах. А розкажіть детальніше про це. Я боюся вас питати про деталі, бо ви зараз почнете розказувати науковими термінами зі статей, але я все-таки ризикну. Оці дослідження, ви кажете, науковці наші можуть синтезувати фантастичні речі. І в Національному медичному університеті, в Львівському медичному університеті вже давно є налагоджена співпраця з поляками, про яку ви згадували. Тобто, йдеться про... Ну, не тільки з поляками. Про ту, яку ви щойно згадали. Йдеться про те, що ви розробляєте, я боюсь помилитися, але ви мене виправите, ви розробляєте, синтезуєте молекули, які наблизять нас до винайдення ліків, що зможуть побороти рак, ну, в цьому випадку молочної залози чи інший? Ну, це би хотілося, але я вам хочу так зразу сказати, що ми займаємося фундаментальними дослідженнями. Тобто зараз ситуація в світі є така, що такі малі колективи, чи навіть університети, чи навіть там країни, вони не можуть провадити лікарський засіб. Це є прерогатива великої фармації, тому що це дуже великі гроші. Сам цикл створення лікарського засобу від молекули до лікарського засобу, який виходить на ринок, це 15 років мінімум, це 1,5–2 мільярди доларів. І це залучення до 150 фахівців з різних галузей. Там і лікарі, там і біологи клітинні, там і синтетики, якщо це потрібно, тобто хіміки і так далі. Тому фактично ми працюємо на цьому першому етапі. Ми шукаємо молекулу, яка потім може зацікавити велику фармацію. Ну, я вам просто навіть таку статистику скажу. Радянський Союз за всю свою історію на світовий ринок вивів лише єдиний лікарський засіб. Це був Торафур, академіка Гіллера із Латвійського інституту органічного синтезу. Україна за 30 років, на жаль, поки що не може похвалитися. Тому це велике... Зараз це в основному є така... В основному це є ділянка, яку повністю окупувала велика фармація. Тобто це великі фармацевтичні гіганти. Там, типу Байера, наприклад. Так? От, наша функція науковців знайти щось таке нове, що може, можливо, десь через якийсь там великий період змінити парадигму створення того лікарського засобу, наприклад. Тобто, і не факт, що ця молекула, яка в мене синтезована і зараз є фантастичні, дає доклінічні дослідження, вона стане лікарським засобом. Щось може бути подібне. Щодо поляків, ми пробуємо реалізувати таку концепцію, яка називається «розумні молекули», ми назвали. Тобто це молекули, це поєднання імунотерапії і хіміотерапії синтетичних молекул. У нас в групі була синтезована молекула, яка має високу токсичність на клітини раку молочної залози. Не буду говорити, що вона інгібує. І ідея була така, що ми один раз просто поєднували цю молекулу, змішували з антитілом, і антитіло використовано як носій для того, щоб довести цю молекулу до пухлин. Насправді, якщо ви вживаєте якийсь лікарський засіб, то у вас діє тільки 1–2% тої дози. Все решта розпилюється в організмі. Тут ідея є спрямованого транспорту активної молекули, ну, умовно, до джерела хвороби. І другий був етап – це ми створили таку, як звану, розумну молекулу, коли ми на антитіло. До антитіла приєднували групу, яка називається лінкерною, і на цю лінкерну групу насаджували молекулу. Яка ідея? Ця розумна молекула проникає в хітину, і там вже діє та сполука, яка синтезована була нам. Ну і воно досить успішні результати були, досить цікаві. Ми там ефективність майже в 10–20 разів підвищували. Тобто ми над тим будемо працювати далі. Я ризикнула запитатись і не розчарувалась, бо ви намагалися пояснити це такими простими словами для того, щоб зрозуміли не лише науковці, а й наші глядачі. Ну і на завершення, пане Романе, от власне про молекули, про синтез і так далі. Я не знаю, чи можна про це говорити, але думаю, можна, бо в рамках національного контактного пункту має запрацювати і Центр молекулярного дизайну, і тут, власне, про молекули і їхній дизайн. Про що йдеться? Що цей центр робитиме? От я почав про велику фарму, яка працює над створенням ліків. Я мрію про те, ну, напевно, є якась велика мрія, щоб колись створити препарат. Я думаю, що це якийсь буде міждержавний препарат, обов'язково, чи лікарський засіб, якісь декілька країн буде за це задіяні, бо я вважаю, що міжнародна співпраця і поєднання різнопланових колективів – це є зараз стратегія наукова, принаймні в галузі фармації, в якій я працюю. Щодо центру, я би дуже завжди мріяв створити якусь структуру, скажімо, на базі університету, яка могла би принаймні повернути в нашу сторону голову великої фарми, щоб вони нами зацікавилися і, можливо, колись взяли наші напрацювання для свого. І, на мою думку, такі малі колективи, які є в нас, можна їх зробити стратегічно цікавими, які будуть давати продукт для того, щоб мати фармацію. На чому це полягає? Полягає в тому, що ми зараз створили, власне, цей центр дизайну. Ми маємо фантастичну підтримку від адміністрації нашого університету. Ми маємо розуміння наших колег за кордоном. В чому полягає? Значить, ми об'єднали хіміків, об'єднали біологів, і об'єднали так само групу науковців, які проводять розрахунки комп'ютерні, в одну групу в одному місці. І, тобто, початковий етап знаходження цікавої молекули і вивчення її властивостей ми робимо в цьому центрі. Але цей центр, крім того, має тісні зв'язки з різними установами, які є і в Україні, і в Європі. В Україні це може бути це є Інститут біології клітини. Подібними центрами. Так, подібними центрами. У нас є, і це є група професора Васецького Густа в Росії, є група професора Краловича, Центр молекулярної медицини в Австрії, є... Кшиштоф і Анна Білявські, зрозуміло, є університет в Жешуві приватний, де є група Кондрада Шиховського, є університет Ягелонський, теж кафедра органічної хімії, з якою ми тісно дуже співпрацюємо. Тобто ми створили таку, на основі нашого центру, мережу, яка охоплює різнопланових спеціалістів. Тобто, якщо так подивитися, це така хитра модель, яка десь копіює велику фарму, яка має для препарату, їм треба 150 умовно впровадження фахівців. Ми створили цю групу. Для чого? Тому що тут не штука синтезувати. Ми синтезуємо кожен день, там, кожен тиждень, наприклад, до 30 молекул, і серед них є, напевно, добрі сполуки. Питання в тому, щоб зробити таку сполуку, яка буде детально вивчена у всіх напрямках, і якщо ми будемо патентувати, ми вже даємо таке портфоліо, яке, ну, проігнорувати, скажімо, той, хто зацікавлений в впровадженні ліків, ну, вже не зможе. От хотілося б це зробити, ну, і я хочу сказати, що цей наш центр, який створений, йому зараз півроку, але ми до того довго досить йшли. Ми співпрацюємо з установами 22 країн. Світу. Ми порахували собі просто. Тобто це не таке, що ми там написали мейла, нам відповіли, а окей, ми вже маємо співпрацю. Ні, це там, де ми виконали дослідження і там, де є в нас спільні публікації. Оці ті центри. Бо спілкуємося ми, звичайно, консультуємося з набагато більшими установами, ніж. Я можу лише на цьому етапі сказати, що ми вам бажаємо синтезувати таку молекулу, яка задовольнить і вас, і усі 22 країни, з якими ви співпрацюєте. І що найголовніше, нехай ця молекула працює лише на те, щоб врятувати життя людей від, ну, як мінімум, якоїсь підступної хвороби. Роман Лесик, доктор фармацевтичних наук, керівник Національного контактного пункту за напрямом здоров'я, програми ЄС «Горизонт Європа», ну і керівник Центру молекулярного дизайну, який працює при Львівському національному медичному університеті, був у цій частині головного задань. Залишайтеся з нами, далі будемо говорити про ситуацію на фронті.